Я вам наведу приклад, теж власний приклад. Ми ще до початку війни, до початку повномасштабної війни, замовили українському композитору Олександру Родіну балет під назвою «Аладдін». Ми його поставили в театрі, і от коли почалася повномасштабна війна, то в Каунасі, в Литві, керівник, художній керівник театру почав запитувати, а чи є в Україні якийсь балет, щоб ми поставили замість російського балету, який вони запланували. Не знайшлося іншого балету, крім нашого, тому що ну, так сталося, тому що їх немає. Нас запросили в Каунас, з нами підписали контракт, і ми вперше в історії України, оце справді вперше, поставили балет українського композитора, який іде в репертуарі Каунаського театру. Це європейський театр. Значить, як глядачі це все сприймали? Глядачі прекрасно. Кожного місяця або раз в два місяці він йде в репертуарі, повні зали. Може, хтось сумнівається в моїх словах, може перевірити. Диригент-постановник в Каунасі – це Оксана Мадараш, яка працювала в Національному театрі оперетти. Вона зараз працює там, вона його поставила. Повні зали. Але до чого це я все веду? Потім з'явилися ще балети того ж самого Родіна, який поставив Раду Поклітару. В Ризі, я точно не пам'ятаю де, але це вже було згодом, і зараз вони начебто теж йдуть в репертуарі театру. Це інформаційний привід для всіх, і перш за все для нашого культурного керівництва. Ну, я вам хочу сказати, що крім оприлюднення того прес-релізу, яке ми вислали, нічого іншого не було, ніякої реакції не було. Тобто ми, як фактично без державної підтримки, без жодної копійки, нам ще платять роялті театру за те, що ми поставили цей балет. Все, немає реакції.